Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Тарас Чакіс. Я сьогодні хочу посвятити свій відеоролик велосипедистам, а саме на рахунок вело-бутилочки такої. Хочу розказати всі секрети про неї. Вона в мене фірми КЛС. Така більш-менш непогана. Але що в ній хочу сказати, який в ній захований секрет. Вона є термобутилочка. А термо це як? Це не означає, що треба в неї заливати кипяток, чай, щоб він був гарячий. А от, наприклад, якусь там водичку залити холодну, пиво, квас. Ця термобутилочка якраз дуже буде гарно тримати. Тим більше вона ще є білого кольору. Що вона більш-менш так на світло промені, на сонячний промені так не дуже буде тягувати. І тримає вона дуже навіть і добре. А за рахунок чого? У мене зараз там водички, я не буду її там розкушти, зливати, виривати. За рахунок чого вона так файно тримає? Вона тримає за рахунок того, що вона, це є верх бутилки і є низ. Всередині є теж бутилочка. І все воно всередині обмотано фольгою. Фольгою із міліметровим спленом. І навіть ця фольга гофрована. І за рахунок того, вона дуже гарно тримає воду. Наприклад, якщо ви їдете десь на дальняк, набрали собі холодної водички, і ви проїдете там, не знаю, скільки кілометрів, і ця водичка буде у вас холодна, вона на сонці не нагріється, собі гарно відкрили копачок, раз собі попили, закрили і поїхали далі. За що я хочу сказати? Якщо ви є велосипедист такий завзятий, і ви десь їдете дуже далеко, не купляйте бутилочки такі там за 18, за 20, за 40 гривень. Купляйте термобутилки. Вони є дуже хороші, вони дуже гарно тримають прохолоду. Бо проста бутилочка, якщо ви наберете воду, ви приїдете, не знаю, там 5-6 кілометрів, 10 кілометрів, вам від сонця ця водичка нагріється. І ви будете просто-напросто пити теплу воду. А в цій бутилці ви будете пити весь час прохолодну водичку. Ну, звичайно, якщо ви там наберете, наприклад, її зранку і вечором захочете попити, то вона вже нагріється. Бо це є не термос, це є не стекляна колба, нічого, самі розумієте. Але якщо ви десь так трошки їдете собі, раз, набрали водички холодної, проїхались трошечки, захотілося випити, відкрили собі, попили, гарно собі освіжилися і поїхали собі далі. От. Так що на дальники ця бутилочка дуже гарна. От за що я хочу сказати, якщо ви дуже гарно займаєтеся велоспортом, десь на дальники, любите всякі велопокатушки, купляйте тільки термобутилки. Це самий найкращий варіант. От. Я навіть набирав сюди і квас набирав, і холодний чай набирав, пиво возив. Більш-менш тримає. Ну, питань немає. За цілий день вона нагрівається, але напротяг якихось там до 10 годин досить гарно тримає, прохолодна. Не гаряча. От, і тим більше, що сама бутилочка, вона є білого кольору, вона ж так не буде тягувати сонячне проміння, не буде дуже сильно гріватися. Так що купляєте тільки термобутилочки, якщо ви такого собі любите десь колись десь поїхати. А так, якщо ви нікуди не їздите, то і не дуже вам і треба. Ну, так як я, наприклад, люблю десь поїхати трошки в гори,
десь трошки далеко люблю, то мене оця термобутилочка дуже сильно виручала. От деколи таке було, що навіть їдеш і немає ніде ні джерела, щоб набрати води холодної, немає ні магазину, а в бутилочці весь час є холодна водичка. Так що, кажу, моя порада, якщо купляти, то тільки термобутилку. Якщо. Ну, якщо ні, тоді ні. От оце є чисто моя думка. Так що, таке, якщо вам сподобалося відео, кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. А так, працюємо, заробляємо гроші, щоб мати час на віддихання. Всім дякую за увагу.